Śpiewajcie Panu nową pieśń, bo On uczynił cudy. Перед очима язичника об'явив свою справедливость. Аллилуйя. Я хочу справді нашей тут молитвы прославить Господа, прославить Бога за то, что чинит цуды в нашем житті. Цуди Його любові, Його ласки, Його допомоги, Його благословення. Тому як отказ на все те, що ми бачимо конкретне Його діяння в нашому житті, jak będzie odkaz, to nasza szczera modlitwa, nasze proslawlenie. Kiedy trwają tak samo, wczoraj rozpoczęli miesiąc maj, особливо taki miesiąc, jaki poświęcony tak samo naszej modlitwie do Boga oraz Najświętejszą Panną Maryję. Przez te majowe nabożeństwo, o czym mnie tak samo zapraszać do tej naszej wspólnej modlitwy, tak jak ona trwała z apostolami u wieczorniku na modlitwie. Просячи обдари Духа Святого, так само хочемо, щоб вона разом з нами допомагала і вчила нас так само молитися, вчила нас тривати при Богу. І нехай для нас буде ось таким прикладом і узором. Як годно удільничати в цих святих таємницях, стане на правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші гріхи і провини. Spowiadaju się Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего.
Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Chryste, zmiłuj nad nami. Chryste, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi upokój ludziom dobrej woli. Chwalić Ciebie, błogosławiajem Ciebie, chwalić Ciebie, prosławiajem Ciebie, dziękuję Tobie, dzielę wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Bogu niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie Bożonarodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki wiaresz na Ciebie braki światu, zmiłuj nad nami, jaki wiaresz na Ciebie braki światu, przybywalenie nasze, jaki sądzisz prawa różańca, zmiłuj nad nami, bo Tolki Ty święty, Tolki Ty nasz Pan, Tolki Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Amen. Jedu Świętej Juszu odprawiają ten się naszej parafii. Молимся. Всемогутный вечный Боже, неспынно, узмецняй нас день пасхального сакрала. Как Ты, якого Ты, одрадил у святым хросте, с допомогою Твоей ласки принесли богатый плен добрых учинков и досягнули радости життя вечного. Праз Пана наша Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У тыя дні, калі Саул прыйшоў у Єрусалім, ён спрабаваў далучыцца да вучняў, але ўсе баяліся яго і не верылі, што ён вучань. Тады Барнаба ўзяў яго і прывёў да апосталаў і расказаў ім, як у дарозе ён убачыў Пана, і што Пан казаў яму, і як у Дамаску адважна прапаведаваў у імя Jesуса. Як разам з імі ён выходзіў і ўваходзіў у Єрусалім і адважна прапаведаваў у імя Пана. Размаўляў таксама і спрачаўся з эліністамі, якія хацелі забіць яго. Даведаўшыся пра гэта, браты адвялі яго ў Цэзарэю і паслалі ў Тарс. А касцёл па ўсёй Юдэі, Галілеі і Самарыі меў спакой, развіваўся і жыў у боязі перад Панам і напаўняўся суцешэннем Святога Духа. Гэта Слова Божие. Дзякуем Пану Богу.
и поклонятся перед Тобою все племены язычников. Только Ему будут поклоняться у всех, кто спит у земли. Перед Его обличьем упадут у всех, кто обертается в пыл. Але душа моя будет жить для Его. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Потомство мое будет служить Ему. Наступному поколению будут рассказывать про Пана и обвестить Его справедливость народу, який народится. Это учинил Пан. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Читання першого послання святого апостола Яна. Дети, не будем же любить словом тимовою, але учинком и правдою. И по гэтым познаем, что мы от правды, и с упокоем перед им наше сердце. Бо коли сердце наше осуджає нас, то Бог больше за сердце наше и ведає усё. Умилованные, коли сердце наше не осуджає нас, то мы маем отвагу перед Богом. А в чим не попросим, отрымаем от Его, бо заховуем заповеди Ягоные и робим тое, что Ему подобается. А заповедь Его такая, как мы верили в имя Сына Его Иисуса Христа и любили один одного, як и Он загадал нам. И кто заховує заповеди Ягоные, той живе у Богу, а Богу им. И по духу, якого дав нам, мы доведываемся, что Он живе у нас. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, Заставайтеся во мне, а я у вас скажу пак. Кто застається во мне, той приносить багатий плод. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час Єзус сказав своїм учням: «Я сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Кожную галинку ува мне, якая не приносить плоду, ён адразае. Кожную, якая дае плод, ён очищає, каб давала ще больше плоду. Ви вже чистые, дякуючи Слову, якое я сказав вам. Заставайтеся во мне, а я у вас. Як галинка не може принести плоду сама з себе, коли не застанется в виноградной лозе, так и вы, коли не будете во мне. Я виноградная лоза, вы галины. Кто застається во мне, а я у им, той приносить багатий плон, бо без мене нічого не можете зробити. Хто не застається во мне, буде викинутий вон, а галина, як галина, і засохне. І збирають їх, і кидають у огонь, і вона згорає. Коли будете во мне, і слово моє у вас будуть, просите, чого захочете, станеться вам. Гэтым уславіце Отец мой, коли вы принесете багатый плен,
i staniecie moimi uczniami. Это słowa Pana. Milone w Chryście, braty i siostry, siedziesznie Słowo Boże, siedziesznie Ewangelia, особливий способ часто повторяя, это слово «заставайтесь», кто не застанется, заставайтесь, иначе так само трывайте. Застаться, трывать у Христе, трывать у Богу. И это не просто слово, яке сьогодні так повторяється, але можна сказати, що через це слово сьогодні у літургії це слово Бог і Костел хоче нам показати певне, якби таке правило, певну правду життя, яка з одного боку вельми простая і гучить вельми конкретно сьогодні. Моє життя буде плодне, буде приносити плон, только при умове, что я буду поєднаний з Богом, что я буду злучений з Ним, что я буду тривати в Ним. Ось это той, хто застається во мне, той приносить плон. І наоборот, коли у мене нема лучності з Паном Богом, коли я його не познаю, коли я вельми далеко від його, раз мой власний вибір, то так направду моє життя стається безплодним. І воно не приносить той плон, який, це не значить, що ми нічого не робимо, але це плон, який не приносить, не приводить нас до сутності нашого життя. І це вельми важливо, щоб ми це прийняли як певну таку правду, у якої не сумніваємося, яку для себе не перевіряємо за кожним разом, але як певна аксіома. Так як, напевно, у школьні часи були певні аксіоми з геометрії, так само, де там промия на плоскості, які там, два варіанти є, або пересікаються один раз десь там, або коли вони паралельні, то не пересікаються. Но ми ж це прийняли, ну, чи хтось з вас ще там перевіряв, ось це так, якось фізично, ну, коли приймаємо як певну правду, ось таку натуральну, ну і з цим просто спокійно живемо далі. А поглядите, то це така натуральна, певна, то виникає з життя нашого, а правда про Бога, який все створив, і який з'являється криницею пльону так само мого життя, бо живе тим, що коли не буду поєднаний з ним, то не принесу пльону, як це стається зовсім так далеко для чоловіка сьогоднішнього, сучасного, для цього світу. Зрозуміло, сьогодні ми тут присутні, думаю, для нас цей образ, який дає Христос, ну, він не такий далекий. Принаймні, я у своєму житті маю такий досвід, я думаю, кожен з вас. Так само, може так приглядівшись, проаналізувавши, ствердить, що у ті моменти, коли по якихось причинах здарається так, що у мене нема такої близькості з Богом. Раз, мою слабость, грех, просто що не ведаю, відклав сповідь один раз, другий, потім не отрималося щось, потім ксенза не було, потім ще щось. І так вже набралося якогось часу, коли нема цієї лучності з ним, то так направду то, що навіть чиню, що роблю, то, що це, но не приносит того плена. И не значит, что я дренное, что я роблю, але я не приносит плену того, какой могло бы повинно. Понимаю, что это такой лучности с Паном Богом. А когда мы говорим про духовное життя, ну то просто зовсім нема можливості. Нема святості, як продукт моєго висілку. Є святость, як ось таке супрацовництво з Богом, і те, що ми черпимо від Його. Ось докладно то, що сьогодні Христос говорить. Плен моєї святості – це моє поєднання з Ним, моя близькість з Ним. Тому вельми важливо, щоб для нас стало
певною аксіомою, такою правдою, у якої ми не сумніваємося, але якою ми живемо у щоденності, що каб розвиватися, каб рости, каб приносить плон моїм життям, той плон такий правильний, збавлений, то потреба моя близькість, потрібна моя лучність. Вам треба тривати у лучності, бути поєднаним з Христом. Коли ось це, хто зостається, тобто заставатися, тривати, так само тлумачиться, і сьогодні ми бачимо, що це тлумачення того самого слова, дієслова, але у першому посланні святого апостола Яна, який каже, що той, хто заховує заповіді Його, тобто Божі заповіді, той живе у Богу. Тут уже те саме слово. І заставатися, і іначе ми говоримо жити у Богу. Глядите, що це не справа моєго разового зустрічі з Богом. Бо ми навіть кожну неділю можемо зустрічатися з Паном Богом, але жити у Бога – це щось більше. Но так як ми розуміємо, ось наше життя таке, наше щоденне, в наших квартирах, в наших домах, ну, ми там проводимо час, ми там будуємо відносини, ми розмовляємо, ми переживаємо. Це щось, і це не музей, де раз на якийсь час тільки ми прийдемо, як нова вистава, або і зовсім не ходимо, бо кажемо, що нам це не потрібно. Жить у Бога – це щось більше. Це такий той момент будування. Тому заставатися у Богу, тривати у Богу – це так само мати стале зносини з Богом. У практичному таким виміренні, бо добре було б це перекласти, ну але як, що це значить жити з Богом і що це значить тривати у Богу, що це значить заставатися у Їм. Коли можемо, скажімо, таким практичним виміренням, то це можна, ну, якби таке зробити певне порівняння. Ну, по-перше, чинить усе те, що ми ну, якби переконані тим, що це Боже, в тому сенсі, що це веде до близькості з Паном Богом. Ну, напевно, ми переконані кожен з нас, що веде до єдності, тривання з Богом уділ у імші святої недільної, чи так само, коли є можливість, так само у нашій такій щоденності, у будні дні наші. Гэта мы, думаю, кожен з нас переконані у гэтым, што это ведзе да лучнасці, просто я трываю у вернасці вось гэтым. Я гэта чыню. Напэўна, малітва гэта тое, што таксама вядзе мяне ў практычным такім вымярэнні да маёй блізкасці з Богом, да таго, што я закараняюся ім, што з ім я з'яднаюся, што я могу гаварыць, што я жыву у Бога. Ну, гэта такая форма малітоўна, але гэта таксама певне натхнення, яке ми маємо, у дочиненні певних справ, особаў, діяння. Де ми переконані, що це по-божому ось так поступити. Наприклад, відвернутися від спокуси, яка може є, яка веде мене до того, як розгніватися, судити, покривдитися, стукнути дверима, сказати, більше не буду розмовляти і так далі, щось ще. Є певна спокуса пойти на конфликт, показать свое «я» и сказать, что только так. А є відчування, що, ну, наприклад, може не треба було просто суджати, не треба було уваходити, ну, на силу, якби повеличити вже цей конфликт. Божою справою було десь утішитися, пойти на діалог, порозмовляти, пробачити і так далі. Це все те, що допомагає нам у будуванні ось гэтых зносін, то, що ми застаємося у Бога, живемо у Бога, триваємо разом з Ним. Але так само є ще інше вимірення, і про це так само сьогодні говорить Пан Єсус, каже, що мой Отець, як той виноградар, очищає так само коли. Навошта ми обрізаємо дерева і на весну ось приходять, перед тим там непотрібні якісь ветки, так само як у нас виноградників нема, то у нас може нема такого опиту з гэтым, але навіть, принаймні, я ведаю, що так само обрізаємо і яблуньки трошки десь при... Навошта гэта чынім? Для того, каб уся гэта вітальная сила, ўсё тое, што ёсць сила жыцця гэта, не ішло толькі ў лісці. Бо ведаеце, можна разбудаваць і виноградник, і наше дрэва, што будзе вельмі прыгожа.
Zieloninka, dla woka, cudowna, ale przyjdziemy na осень szukać plonu i popatrzymy, a tam nie ma plonu. No i co толку z tego, że to będzie wielmi przywoża, tak dzwonku wyglądać, kiedy sutność, to jest właśnie czego to drzewo rośnie, ono nie przynosi plonu. To bez sensu tego się. Тому my образаем, так как właśnie ta witalna, właśnie ta siła, taka życiowa siła, i ona po prostu szła na plonkę, przynosiła plon. I to jest same u naszym życiu duchownym. Jest wiele szmat różnych spraw, naszych przywiązaności naszej nieuporządkowaności pewnej, tego, że po prostu nas, właśnie to nasze życiowe siły, to duchowne nasze życie po prostu jakby kradzie zabiera. Zmarnowany czas, nieumiejętne planowanie jakości, nieuporządkowaność po prostu taka nawet zwyczajna, chaos naszego życia. I po prostu z nas wyciąguje te siły i my nikudy nie pośpiewamy. У нас завжди є почуття певного стресу і того, що просто не робиться так, як повинно, і ми не приносимо плон. Це може бути навіть другий чоловік. Говоримо, дренна компанія, та, яка просто чоловіка просто зміняє у горше, яка просто веде за собою, і чоловік просто на очах просто зміняється з такого ніби нормального такого сябра, десь хтось стається зовсім невиносний, z jakimiś zależnościami itd. Drugi człowiek może tak samo być dla mnie toksycznym, jak tak można сказать. To, jaki mnie po prostu wyciągnie siły. I czasami trzeba po prostu właśnie tak jak to odkinąć od siebie. To jest, co po prostu marnuje, to jest, co nie przynosi plonu, to jest, co mnie nie potrzebne. Bo już, kiedy my prowadzimy się, przeanalizujemy nasze życie, nasz codzienny, no właśnie, naszą codzienność, ten dzień, jak my żyjemy, co my czynimy, to możemy stwierdzić i popatrzeć, że jest szmat tych spraw, jakie po prostu nam nie potrzebne, a one jest i one zabierają nasz czas, naszą energię, nasze możliwości, to jest to, my nie nakierowujemy dla tego, jak przynosić na plon. To jak te listy zielone. Dzwonku niby szmat idejności jakości i aktywności, a tak naprawdę stwierdzamy, że to ani ja nie wpływa na plon mojego życia, właśnie na to, że to jest dobre. Kiedy temu właśnie to praktyczne takie trwanie, to naprawdę iść za tym, że jest Boże, to jest, co do Boga mnie zbliża, to jest, co ja przekonany, że w tym jest Bóg, że no naprawdę właśnie to Boże natchnienie i imknąć do tego, starać się praktykować w sobie, że odkidwają все to, odradzają właśnie все to, że po prostu kradzie mnie właśnie te życiowe siły. Mój czas, moje umienie, moją, скажем, taką energię mojego życia, bo każdy z nas obmierzowany. Nie trzymaється tak, że ja na все zmogę znaleźć czas i siły i tak dalej. Przyjdzie ten moment, kiedy mi скажу, ja больше nie mogę, a окажется, że coś ci zaniedbają wielmi ważne, просто jest, że zmarnował właśnie tę moją siłę na to, że mnie nie potrzebne. Тому warto приглядеться в власному життю, właśnie tym pewnym sprawom i rozumieć, że pierwszą czerwoną naszym dbaniem takimi ma być, właśnie dbać про такую łączność z Chrystusem, łączność z tym, kto jest krynicą mojego wzrastania. Na poprzedniej świętej mszy tak obrazuj, czy pokazuj, czy tłumaczy, czy jak właśnie to zrozumieć, z dzietkami my robili przykład, говорили przykład z internetem, dla ich się nie raczej ujawić, bo one się u tym internecie siedzieć. To tak jak mają jakiś browser, no, na przykład u Chromie, na przykład coś ci upisują, poszuk, coś ci my szukają i kiedy nasz komputer nie podключony do internetu, to choć my tam все dokładnie wiedzą, 1000 razy napisali, coś ci enter nacisnęli, to niczego nie trzymaється. Niczego nie będzie, bo ono nie zluczone z tym sieci, my niczego nie znajdziemy po prostu. My nie będziemy mieć plonu tego, czego my chcieliby osiągnąć. I tylko kiedy u nas jest dobre społeczenie, wtedy chutko się odkrywaється, все знаходимо to, co nam potrzebne. I wtedy my mamy plony naszego poszuku. I sami wiedzą tak samo, ja przynajmniej jeszcze u czasy mojej młodości internet był słabieńki, to teraz już tam chutko, a kaliści
Можно было штосьці пошук, там сторонку открываешь, пойти herbaty попить, бо покулі воно там відкриє. І зазвичай, що текст відкриє, а якісь ці образи ти вже навіть і не дочекаєшся, принаймні текст прочитаєш. Коли ось це сполучення недосконале, ну ось таке, скажем, слабое, то і продуктивність, плённість вельми слабая. І це докладно, поглядите, можна перекласти на нашу духовність, нічого іншого, такий Божий інтернет, тільки з Паном Богом. Ти знаєте, що коли я близько Бога, коли ось це моя лучність така, то так як він сьогодні каже, коли що попросите, що вам станеться, коли будете у лучності, коли будете поєднані зі мною. Видите, часами ми задаємо питання, а чому я не бачу пльону моєї молитви? Бо часами шукаємо ми способу, тобто такої молитви, як вона задейничала, такого місця, де справді це точно вже буде. А сьогодні Пан Ісус говорить, що справа не у формі, тобто, чи я ружанцю помолюся, чи віночком до Божої милосердності, чи літання. Не справа у тим, яка форма, але пльонність буде залежати від того, чи я з Богом поєднаний, чи з ним ні. І коли нема цієї лучності з Христом, коли нема ось цього тривання у Христі, тут, в принципі, щоб я там не це, пльону не буде. Пльон залежить навіть від сутності, ось це від моєго тривання, це значить, чи застаюся я у Богу. Тому сьогодні просимо Ісуса Христа в такий спосіб, щоб так обуджав наше серце, щоб ми, як аксіому, прийняли ось цю правду. І Боже дає вже в тому сенсі не верталися, не підважали її і не сумувалися. Це значить, сімкнулися до того, щоб кожен день мого життя, це було моє поєднання, я закоренений в Богу. Питання, чи я триваю сьогодні у цю хвилину мого життя, у лучності з Богом, чи я з ним поєднаний? Бо коли ні, то це значить, що моє життя не буде приносити пльон. То це виник такого. Моим заданням є, як багатший поєднатися з ним. Про сакрамент сповіді, про очищення свого серця, а далі про те, що я нестомно його відкриваю і познаю. Нестомно з ним будую ось ці відносини. Бо тільки тоді є шанс, що моє життя буде приносити пльон. Розуміння такого, познати себе, відкрити свою сутність, свою цель, можливо тільки у лучності з Богом. Коли я у їм закоренений у Галині, у лозі, то як та Галина просто має вітальне життя, має життєву силу в собі і приносить багато пльон. Пане Ісус Христе, просимо Тебе, відкрий так наше серце і учини, ми завжди прагнули буття поруч з Тобою, разом з Тобою, бути Тебе закоренені, як наше життя видало пльон супрацовництва, яким було пльоном життя вічне. Амен. Визнаємо нашу віру в одиного Бога, Створителя неба и земли, всего вашего имя вашего, и в одиного Pana Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от нескоренного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, і утілився Духа Святого, Дева Марии, і стався чоловіком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писанию, і узошел на небо, сядить праворучайца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, і його володарству не буде конца. веру в Духа Святого, Пана і животворцю, який Зайца и Сына походит, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, віру в один і святий католицький апостольський костюм, вызнаю один и крест для отпущения грехов, і чекаю воскрешення померлих
і життя вічного у будучому світі. До Бога, який поєднав нас з собою у своїм умилованим Сині Єзусі Христі, усесем з удячністю супорної молитви. Молимся за святый костел, Христовое тело, кабы все его вызнавцы мкнулись до святости. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупів нашої країни, кабы их пасторские инициативы служили на користь усьому народу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об єдності і згоді поміж народами, каб спокій, який дає нам збавця, запанував у серцях усіх людей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які презмерно клопотяться об своїм добробыті, каб не умели сдержаться с Божьей волей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, яких докарає сумління, каб не знайшли спокою в сакраменті покаяння і поєднання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, каб удел Святої Мши поглибляв нашу єдність з Богом і людьми. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся в інтенції Księcia Świętej і Святої Мши, інтенції всієї нашої парафії, а вдар життя вічне для тих, хто дійшов з цього світу, а так само для нас, моцну віру, такої лучності, близькість з Паном Богом в нашому щоденному житті. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся всіх тих наших інтенцій, з якими сьогодні приходимо на цю Евхаристію, обдари здоров'я для людей хворих, терпячих, покутуючих, а потрібних ласків для медиків, о Божому благословенні для наших братів православних, які сьогодні святкують Пасху. Молимся об духа покаяння для нашого народу, об справедливості і правді в нашій країні, об визволенні в'язнів. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь с человечеством. Выслухай наши молитвы и керуй нами, как наши ученики завсюду были сгодны с верой, якую мы вызнаем. Раз Христа, Пана нашего. Амінь. Каліраска номер 327. Мою і вашу, як не обохайте з усіма людьми. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже, Ти просудовний мін даров, який відбувається в этой ахвярі, робиш нас удільниками Твоего Богства, учениках ми, спознавши Твою правду, послідовно керувалися її в наших учинках. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Богом серце. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Справді годно гэта і справедливо, слушно і звавенно, как мы Тебе, Пане, завсюди славили, особливо у этот час. Больш урочисто обещали Твою хвалу, коли Христос был охвярованы, як наша Пасха. И Он перемог грех и смерть.
Обновил все створение нам, вернул страшное житие. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хор анioła разу з усіми святими співає тобі гімн хвали неспинно, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полыя хвали Твоей, Госана вышиях, благословенный Той, кто приходит у имя Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спасал на апостолов Духа Твоего, раз Христа просим Тебе, усемогутная Божа. Освяти это дары росою Духа Твоего, как они сталися для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ламав, и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином повечер взял келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо это есть келих крыві маёй нового і вечного заповеду, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таємниця віри. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, оферую Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що чинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Помидай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всему свете, удосконали его любови, разом с Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Казимиром и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про всіх, хто в Твоє ласце дошел з гэтага свету і дозволил убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вечному єдності со Святейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым Абраником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и во Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз все веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать: Хлеба нашего
покою dni naszej, dopomarzy nam u miłosierności Twojej, kiedy my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do wszelaka niespokoju. Czekali spełnienie szczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje bogactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить супокоем и едностью. И живешь и володаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. I z duchem Twoim. Передайте ближним знак спокою. Я соправна виноградная лоза, а ви галіна. Хто триває во мне, і я у їм, той приносить багатий плод. Алілуя. Номер 62.
chciwa Twojemu narodu, jaki Ty wzmacnił najświętniejszym sakramentem i uczyni kapion, pakinuszy starую grachować, pieraszą da nowa życia ucnota, praw Chrysta Pana naszego. Jeszcze послухайте душпастерських об'явок на п'яту Великодну неділю. По-перше, щиро всіх вам дякую за сьогоднішню нашу молитву супольну. Дякую тим, хто прибирав нашу капличку на протягом тижня, за вчорашнє прибирання, за складене хвірування, всіляку оказану допомогу. Особливо дякую за хвіри, які складаються на справу будови нашого костьолу. Як завжди, після Святої Мши можна буде це сьогодні вчинити. Нехай добрий Бог кожному з вас узнагородить. А на гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем і перажываем панядзелак 3 мая свята святого Філіпа Якуба апостола. На гэтым тыдні прыпадае таксама першы чацвер месяца. Это асаблівы дзень, калі супольна разам молімся аб новых святых пакліканнях на святарскае манаскае жыцця, за тых, хто рыхтуецца да святарства, да дання шлюбаў таксама сваіх. І коли запрошуємо на літургію 19 годині, особливий спосіб літургічну службу алтара разом з вашими близькими, родними, сім'ями, як це була наша супольна молитва, так як ми завжди це підкреслюємо, хочемо молитися о покликаннях з наших сім'їв. І Бог дотикав серце тих, хто живе поряд з нами. Так само перша п'ятниця місяця на цьому тижні день молитви до Найсвятейшого серця Пана Єзуса. Той, хто практикує першу п'ятницю місяця, є можливість приступити до сакраменту сповіді, до додаткової святої мша о 12 годині. Ну і так само традиційно запрошуємо на всеночну адорацію, інтенсію оборони життя і сім'ї. Адорація починається після святої мши о 19 годині і протягується до 8 години раніці. Інтенсія живого różańca на май, і в гэтым месяцы молимся за дзяцей нашай парафіі, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі. Першую нядзелю чэрвеня будзе святая камунія для нашых дзетак. Так, каб гэта падрыхтоўка, такі апошні месяц быў накаплёны, таму атурім іх таксама нашай малітвай. І молимся аб дары здароўя для хворых, патрэбнай ласкі для медыкаў. Ну і традыцыйна молимся аб апецы Маці Божай у справе будовы нашага касцёла. У маі штодня запрашаем на маёве набажэнства да Найсвятейшай Панны Марыі у 18:45. Перад святой мшой 15 минут перед святой мшой вечаровай, у нядзелю пасля святой мшы 18 гадзіне. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства пра заступніцу святого Антонія Падуанскага. Кожную сераду запрашаем на набажэнства да святого Юзефа. Основной інтэнцыяй якой з'яўляецца справа будовы нашага касцёла, і молімся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Ну а ўсім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшае пажаданне Божага благословення, здароўя ўсіх патрэбных ласкаў на гэты сённяшні дзень. Прыміце дар Божага благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогущий, Отец и Сын и Дух Святый. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniołie Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастка злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас будушнують по світі. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Święty Archaniołie Michale, молися за нас. Номер 12.